В Одесі подвійне вбивство. У холі готелю «Пасаж» були зарізані директор закладу та його охоронець. Вбивці вдалося утекти. Хто він у міліції, поки не знають. Відомо, що чоловіку від 40 до 45 і він міцної статури. Злочин був скоєний вчора близько 6 вечора у холі готелю на очах у кількох свідків. Загиблому директору було 43 роки, охоронцю – 33. При осмотре места преступления и прилегающей территории было найдено орудие убийства. Это кухонный нож, лезвие которого составляет 27 сантиметров. Відомо, що директор Роман Каменюк отримав 3 удари ножем. Він загинув на місці. Охоронця вбивця вдарив один раз. Чоловік певний час був живим і стікав кров'ю. Помер вже після прибуття лікарів швидкої. Версію про кілера і замовне вбивство у міліції не підтверджують. Слідство більше схиляється до побутової. Директор гостиницы и подозреваемое лицо общались в течение дня несколько раз. Затем между ними во время общения произошел конфликт, в результате которого произошло убийство 2 человек. Вбивця кілька разів потрапляв у об'єктиви камер спостереження. Наразі зображення опрацьовуються, а дані на підозрюваного надіслані всім постам. Чоловіка розшукують і, скоріш за все, затримують вже найближчим часом.